Близько 17-ї години на майданчику біля кінотеатру Шевченка збираються дівчата на велосипедах. Кожна прикрасила волосся, одяг або ж свій велосипед бантиком. Дотримання такого дрес-коду вимагали організатори, які всім учасницям роздавали банти зі світловідбиваючої тканини. У темряві така прикраса помітна водіям автівок. Велопарад «Леді на велосипеді» за кілька хвилин стартує у Хмельницькому. Сьогодні зібралося 39 учасниць. Вік їхній не обмежений. Наймолодшій учасниці Аріні Яблонській півтора роки. Вона їхатиме зі своєю мамою Оленою. За кілька хвилин вони рушать центральними вулицями міста, а потім повернуться сюди ж на майданчик, де відбудуться конкурси та лотереї. Учасниці проїхалися 5 кілометрів центральними вулицями міста та повернулися до кінотеатру Шевченка, де для них проводили конкурси та лотереї. Учасниця Олена Яблонська з донькою Аріною повернулися задоволені. Ще до того їздили, і так дитинка народилася, і ми вирішили також купити велокрісло і з нею кругом кататися, приймати участь в якихось заходах в городських. Організатори параду Ольга Брила та Катерина Тарадай розповідають про мету заходу. Метою даного параду є популяризація велоруху серед населення міста. Ми за здоровий спосіб життя, за спорт і за наше майбутнє. Велосипед – це є частина мого життя, я розумію, що це здоровий спосіб життя, що це екологічний вид транспорту, і мені хочеться нести це людям, робити щось хороше. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.